Вітаю вас, доктор Фурмес. Дякую, що прийшли. І мені дуже сподобалась ваша ініціатива, в якій ви назвали медичну допомогу у формі секретної зброї для України. Під час війни, я думаю, це дуже важливо. Не могли ви більше розкрити це і поділитися досвідом, будь ласка? Добрий вечір. Ну, мова йде про озон. Озон є дуже проста субстанція, її дуже легко зробити на полі бою, якщо так навіть виразитися, з кисню і при допомозі звичайного такого простого апарату. І дійсно, його, наскільки я знаю, його не використовується в традиційній медицині, в загальноприйнятій. Але досвід роботи з озоном є дуже глобальний і багато-багато років. І коли я зайшов в ту область, я можу допомогти набагато більше людям з будь-якими проблемами, в принципі. Просто два слова. Коли я почув про озон, про його чудодійні ці властивості, я відразу зробив пошук, статті і так далі. Потім поїхав на три курси. Там кожні курси по приблизно 3-7 днів, де тобі показують, розказують, і на собі провіряєш там ін'єкцію навіть на тобі, тобто на мені, на тих, що беруть участь. Особливо два останні курси, один в Каліфорнії, доктор Ровен, і один в Нью-Йорку, доктор Робінс, у них є надзвичайно великий досвід введення озону різними методами чи шляхами введення. І один з них, найбільший, який мені імпонує, який не дуже часто використовується в світі, це є прямо внутрівенно. Доктор Робінс, він зробив за 30 років, більше 30 років. Він працює, практикує в Манхеттені, в серці Нью-Йорку. Більше 300 ін'єкцій внутрівенних. 300 тисяч, напевно, так? 300 тисяч, так, правильно, я вибачаюся. І ви самі розумієте, якщо б цей метод був якийсь, так, скажімо, лівий, то він би вже давно не практикував в серці Нью-Йорку, де є найбільша концентрація адвокатів, напевно, не тільки в Сполучених Штатах, а взагалі в світі. Тому декілька штрихи, які відносяться до лікування озоном. Це є простий метод, я вже сказав. І як озон діє? Озон, по-перше, імуномодулюючий ефект має, тобто допомагає нашій імунній системі якось перемобілізуватися, перебудуватися, щоб розпізнати то, що раніше не розпізнав наш організм як ворога. Потім якось більш ефективніше працювати проти інфекції і інших речей. Тому що імунна система – це не тільки інфекція, це є перебудова організму, регенерація, відновлення, оці всі важливі моменти здоров'я або реабілітації. І це перший момент – імунномодулююча дія. Другий момент – це є протиінфекційна, пряма протиінфекційна дія. Якщо, наприклад, в організмі є інфекція, ми даємо антибіотики. А тут – і антибіотики є різні, дуже багато. Є такі інфекційні агенти, які є резистентні, тобто вони, їм оцей антибіотик до нічого, вони собі живуть, розмножуються навіть при наявності антибіотиків. При озоні такої проблеми немає, просто немає, тому що до озону бактерії, віруси, грибки, паразити не адаптуються. І коли озон вступає в взаємодію чи зустрічає таких вірусів, бактерій, грибків, паразитів, він зразу їх вбиває.
дезінфікує, якщо можна, очищує організм, так можна сказати. Звичайно, це залежить від дози і так далі, але це вже нюанси технічні. Що ще? Є такі дані, що озон є, стимулює регенерацію, тобто якимсь чином стовбурові клітини активізуються, регенерація покращується. Крім того, який ще дуже такий важливий момент використання озону, це є боротьба з больовим синдромом. Чи хронічним, чи гострим. Я не можу сказати з свого досвіду, що біль, цей метод, ну, бореться з білю 100%, але... Є дослідження, так? Але багато досліджень є, але я говорю, знаєш, з практики. Угу. Що, ну, процентів 80 це точно, коли є такі, ну, люди використовували один метод, другий, третій. Ну, це залежить від багатьох речей, фізіології, патофізіології, але в загальному озон, ну, деколи люди називають miracle, якби чудо. І це відноситься до болі і до інших речей так само, до інших проблем. І ще один момент, це навіть антистресова дія озону. Озон може покращити сон, збільшити енергію людини, коли є певні там нюанси біохімії, і якраз цей енергетичний обмін покращується при використанні озону. Тому, сказавши це все, що я назвав, фактично це треба бути, ну, знаючи про то, бути нерозумним, щоб його не попробувати втілити в життя. Просто бути нерозумним. І коли я взнав, наприклад, як лікар про озон, то фактично я зрозумів, якщо я не буду то продовжувати використовувати в своїй практиці, то я себе чую як по-англійськи як criminal. Так, я погоджуюсь. Я погоджуюсь, що не використовувати такий метод, тому що я теж, як ви знаєте, це для мене взагалі дивно, як люди до цієї пори не почали широко використовувати цей метод. Я чув, ти мені розказував свій досвід, якийсь навіть, скажімо, обмежений, але він є позитивний досвід. Так, так. І причому ми знаємо, що в Америці чи по всьому світу люди помирають кожен день від лікарств. Побічних дій, алергії і так далі. І якщо підняти статистику, це жахливі цифри. Ну, просто питання зразу повстає, чому озон не використовується загально. Ну, не використовується. Багато чого не робиться, що мало би робитися. Не мало би бути війни, правильно? Вона є. Не мало би бути там якісь... продаватися там Кока-Кола в магазині, вона продається. Багато речей мало би не робитися. Тому такі, я чую дуже часто від своїх опонентів, а чому, як він такий добрий озон, якщо він такий ефективний, чому його не признало офіційно FDA? Ну, це питання політичні. Нам немає нічого спільного. Наша розмова є не політичного характеру, а донести інформацію, правдиву інформацію про оцей дуже простий метод. Так, і я погоджуюсь в цілому, звичайно, у вас більше досвід і практика використовуєте в своїй практиці з пацієнтами, ви бачите більше результатів, але навіть я попробував теж використовувати озон. Я теж, як ви знаєте, працюю в лікарні.
10 років в Україні і 20 років вже тут в США, в різних, причому, лікарнях, відділеннях інтенсивної терапії. І, я не лікар, в мене є вища освіта, але я не лікар, але по своєму досвіду, також по досвіду я використовував в сім'ї, для друзів. Це практично, я погоджусь, такий фантастичний результат завжди озон давав. Дуже там рідко, коли щось потрібно було на 2 чи 3 лікування. Зазвичай при таких простудах, вірусах для мене, для моїх друзів, для сім'ї, зазвичай 1-2 ін'єкції. Достатньо було. Це фантастично. Якщо порівняти з антибіотиками, треба стаціонар і лікувати там багато днів, якщо якась інфекція чи вірусне захворювання. Тут 1-2 ін'єкції. Це фантастика. Ну, це по-різному. Може бути 1-2 ін'єкції, а може треба і 20. Ну так, ну я чисто свій досвід, свій серед своїх друзів. Може треба і більше. Це залежить від конкретного випадку. Але я маю на увазі, наприклад, в Україні, так? Люди, які стоять на передовій. Звичайно, це... Які я собі навіть не можу уявити, як вони витримують цей весь шок і ці удари, і ці умови, але використати оцей метод як підкріплення організму, це просто, ну я вже сказав свою думку, яким треба бути, щоб того не використати. Ну, тому що там в основному здорові люди. Ми не говоримо про якісь запущені клінічні так, випадки. Звичайно. Де треба 200 ін'єкцій, навіть таке, там, рік лікуватися. А тут мова йде про, наприклад, ну, такий буст, як по-українськи буст, як поштовх так. Для фізіології, для відновлення. Для імунної системи. 1, 2, 3, 4 ін'єкції, які, до речі, можна робити навіть 2 рази в день, я би сказав. Я так 2 слова скажу. Коли я захворів Lyme disease, хворобою Лайма, я думаю, як ще по-іншому називається хвороба Лайма, ну, це хвороба, яка переноситься кліщами, і там ті кліщі переносять до 30 збудників. Я не буду говорити багато про те, як офіційна медицина лікує цю хворобу, це взагалі примітивізм. Антибіотики на протязі багатьох місяців. Ну, є схема там антибіотики, але справа в тому, що це зовсім, ну, недостатня терапія. І тому люди, яких є сильніша імунна система, вони виходять з того стану, а є, скажімо, я не знаю, який процент, які все життя потім страждають. Ну, я до чого веду? Коли я захворів оцею хворобою, вона починалася досить драматично, навіть енцефаліт, якби, просто я себе діагностував, тому що так сталося, що я лікар і захворів, так? Я зробив 2 дні по 2 ін'єкції, на 3-й день я фактично прийшов до норми в плані гострих симптомів. Звичайно, потім треба якісь, ну, щоб себе перестрахувати, бо я навіть не робив аналізи після. Тому що аналізи, якщо ви, як хтось слухає спеціаліст в питанні хвороби Лайма, ви розумієте, що, про що я говорю, що аналізи можуть нічого не показувати взагалі. Тому для мене більше має значення загальний стан, наскільки я можу, скільки годин працювати, не змучуючись там і так далі, і так далі. Тобто, фактично, для такого підтримання стану я все одно час від часу там можу повторити ін'єкцію. Так. Але знову ж таки, ще раз наголошую, метод дуже простий. Не вимагає ніякої надзвичайно дорогої апаратури, по-перше. Приблизно, може, отак, генератор. Вони різних компаній, це такий примітивний, простенький, не найкращий, але він невеликий. Він може бути використаний в польових умовах.
Ну, різні, ми просто, так, щоб не, так. Не для реклами, а просто так, це ми не прикладу. Рекламуємо, просто він маленький. Його положив в сумку і можна... І це по-перше. По-друге, час для ін'єкції там 5 хвилин. Це ж, ну, такі речі просто, ну, якби гроші на, так, під ногами. Копійчаний метод, і разом з тим настільки ефективний, що його не використовувати, особливо зараз, під час війни, це було б... І я так, ну, пробував, ну, якби там питати, щоб донести інформацію, щоб можна було то навіть на передову, щоб хлопці там, коли приходять, якийсь день-два, я не знаю, яка там система для реабілітації, щоб їм от зробити навіть такі ін'єкції, там, пару разів. Я просто, ну, не бачу якихось поки що, ну, не бачу поки що людей, які би зрозуміли, про що йде мова, і про дійсно, ну, напевно, бюрократична та вся система, час війни, само собою, ці всі речі, ну, можуть але бути. Але зараз саме такі, перепрошую, я перебив вас. Ну, саме такий, ну, я надіюсь, що та війна якби скоро закінчиться і не потрібно буде, про що ми говоримо, про передову, але в загальному це є, ну, просто дуже порівняно з іншими методами навіть. І, до речі, при цьому методі можна і приймати лікарства. Він не взаємодіє, не зменшує, не збільшує в основному. Є деякі протипоказання, звичайно, їх зовсім небагато. В основному це є як гіперфункція щитовидної залози, це що я би так сказав, з того, що я знаю. А так, таких протипоказань немає. Я вже не буду зараз починати свою теорію, ну, яка в якійсь мірі перегукується з іншими теоріями про чому люди хворіють, тому що в організм заходять якраз ті всі інфекційні речі, плюс травма, і це все створює оту хворобу. Гостру, хронічну, немає значення навіть, аутоімунні хвороби, і багато. Якраз ту причину озон на корені мав би зупиняти. Тобто універсальний, фактично, угу, універсальний такий чинник. Чому універсальний? Тому що він очищує. А основний принцип здоров'я – це є очищення. Так як є в духовному світі очищення, яке ми мали би всі робити, хто як робить, так і робить. А так само і для фізичного здоров'я треба очищення. Немає очищеного організму, функції не так працюють, не так виробляється енергія, не так працює імунна система, ми хворіємо. Так, на жаль, така є інформаційна, ну, на мою думку, блокада. І зараз взагалі дуже важко в Україні будь-яку щось нове людям донести, тому що люди практично в стані війни виживають. Але разом з тим це було б дуже великою допомогою для них. І практично, я думаю, що ваша ініціатива, ми могли б організувати якусь чи навчання, чи якось допомогти з цими апаратами, якщо хтось захоче, так? Щоб це дуже проста методика, ну, відносно проста, треба знати основи такі стерильності, медицини, але нічого складного немає. Mm-hmm. І практично ми могли б, я думаю, показати, чи зробити, чи приїхати, як ми могли б допомогти в Україні. Це як розповім. Життя дає ті можливості, так і треба робити, але можна дистанційно, можна фізично, на місці. Головне... Ну, поки що немає сполучення з Україною, на жаль, поки що. Ну, так, я розумію, ну, є через Польщу, є інші речі, в шляхи, як можна. Але питання в тому, в іншому питанні. Питання знайти людей, які зрозуміють цінність, угу, цього методу. Тому що скільки би ми не давали доказів, угу, якщо нас слухають
ну, люди, які, ну, не то, що песимісти, а скептики. Скептики, а, хоча скептицизм, там є так само свої нюанси, хто такий скептик. Скептики послухають і нас зрозуміють. А ще по-іншому якісь категорії людей. Ну, немає значення. Значення, що має значення, це донести інформацію, все, що ми можемо зробити. А все решта можна розвивати далі. Так, я думаю, хто чує, хто бачить це відео, я як свідок і на собі використав, мене немає ніяких, як і в доктора Фольмаса, немає ніяких таких інтересів фінансових. Ми просто ділимося інформацією, зараз він знайде, і це, на мою думку, також це в такій медичній, медичному плані, це така секретна зброя. Ми не будемо говорити про теорії там конспірологічні, чому це не розповсюдилось до цієї пори, але разом з тим я можу все підтвердити, що все працює фантастично, швидко. І для мене, для моєї сім'ї, для друзів практично, ну, не було такого випадку, щоб цей метод не спрацював за один, два, три рази. І на передовій це було дуже велика допомога, коли там і солдати і хворіють, і бувають і травми, і все це могло бути дуже великою допомогою, при тому, що кошти не треба великі для цього, і використовувати практично в польових умовах. Тому, хто бачить, чує нас, то зверніться, будь ласка, сконтактуйте з нами, і ми будемо вирішувати, як це можна розповсюдити, чи приїхати, чи якось, чи дистанційно, як вже буде виходити. Так. І в нас ще буде трошки друга частина цього відео, де ми можемо чуть-чуть розповісти більше, щоб нас YouTube не заблокував. І буде посилання під цим відео, де ви можете зайти, хто бажає. Ми трошки більше деталей, можливо, розповімо із свого досвіду, як от працювала, цей метод працював. І тоді... Слава Україні! Героям слава! Героям слава!